просто повезло. Я чуть-чуть хлопці хотіли роздертити. Ще трохи і самосуд. У Житомирі ветерани АТО вступилися за скривджену матір загиблого воїна. Її напередодні вигнали з маршрутки, як тільки вона показала посвідчення родича загиблого бійця, щоб скористатися державною пільгою. Перед тим жінка 3 місяці шукала тіло сина на Донеччині. Знайшла, дочекалася ідентифікації, лише через 9 місяців по смерті змогла таки поховати його. Водія начальство показово звільнило, але чи один він такий? Тут, далеко від канонади, крові та криків поранених, чистий спокій та про війну воліють забути. Це підсумковий спецкор. Ми нагадаємо вам. Знову град. Бойовики разом із ствольною артилерією знову взялися застосовувати системи реактивного вогню. З обшуками ГПУ потрусили базу батальйону «Дніпро-1», конфіскувала трофейну, але зареєстровану зброю. Проти захмарної комуналки на вулиці столиці вийшли профспілки, вимагають зниження тарифів. Майже 2 роки у полоні і нарешті воля. У столицю приїхав звільнений з ув'язнення бойовиків полковник Збройних сил, розвідник Іван Без'язиков. Із білим прапором він пішов до терористів домовитися забрати поранених та загиблих. Але ворог не звернув увагу ані на символ припинення вогню, ані на домовленості про перемови. Іван потрапив у полон. Майже 2 роки родина розшукувала, бодай, якісь дані про нього. Перші кроки на волі. Іван Без'язиков разом із коханою дружиною надвечір приїздить до Києва. Добрий день. Доброго дня. Нині військовому не до розмов із журналістами. Перебування в камері далося в знаки. В дорозі йому стало зле. Івана одразу відправляють до медиків. Це речі його. Це нормально. Щось йому погано стало трохи. І сказали врачі, що поспілкуються тоді. Дружина Маргарита ще й досі не вірить у те, що чоловік на волі. Про операцію зі звільнення дізналася лише тоді, коли побачила коханого. Очень рада. Я сейчас еще до сих пор не могу себя прийти. Ці кадри зняті 13 серпня 2015-го. На той час родина не бачила чоловіка і тата рік. Морально тяжело, особливо, коли вже не дзвонить, коли тільки догадуєшся. Він прослужив 26 років. Кавалер 5 орденів, полковник Збройних сил, керівник розвідки тепер уже розформованого 8-го армійського корпусу Іван Без'язиков. Серпень 2014-го – розпал бойових дій на фронті. Після бою під Степанівкою, як головний групи переговорників, Іван іде домовлятися про вивезення поранених. Загиблих. По дорозі назад його і 2 побратимів захоплюють полон. Майже 2 роки він провів в ув'язненні бойовиків. Родина місяцями не чула від нього звістки. За цей час, ділиться болем дружина, пережили найстрашніше. У садик ми деякий час зараз не ходимо, тому що по інтернету нам угрожали через соцсеть, що заберуть місце мене дитину. У Києві на батька чекали 3 дітей. Наймолодшому Микиті – 6. Я люблю свого папу і надіюсь, що він вернеться із війни, бо його вже довго нет. Повернення на волю затягнулося надовго. Іван майже рік не виходив на зв'язок, домовленості з обміну постійно зривалися. Його то виключали з списка, то опять включали, то не довозили, то просили каких-то людей за нього, яких ми не могли предоставити той стороні, скажімо так, уголовники. Учасники перемов стверджують, місце утримання Івана Без'язикова стало відомо лише наприкінці минулого року. Далі почалась тривала операція зі звільнення. І ось від учора на волі. Обставин операції не розголошують. Це не був обмін, 100%. Це була окрема операція. Нині Іван хоче відпочити та побути із родиною. Перше, саме побачити дітей він хоче, маму. Тож одразу після обстеження медиків родина поїде до рідного Житомира. Євгенія Цвітанська, Ганна Бока, Олена Кузнєцова. Спецкор. 2+2. Град у Майорську. 2 загиблих і 10 поранених. Бойовики знову гатять з реактивної артилерії по українських позиціях. На ділянці Майорськ-Зайцеве ворог бив із артилерії 122 мм та великокаліберних мінометів. Усю ніч гатили по Широкиному та сусідньому Гнутовому. Всього на Маріупольському напрямку бойовики випустили 175 мін. Також неспокійно було і поблизу зруйнованого Донецького литовища. 122-мм артилерія та міномети накривали наші позиції біля шахти Бутівка, Пісків та Невельського. Запеклий бій триває у Авдіївській промзоні. Терористи б'ють із важкого озброєння, зокрема, з мінометів 120-го міліметру.
Глухі й важкі вибухи струсунули Авдіївську промзону о 15-й годині. Поміж наших бійців, за інформацією ЗМІ, є втрати, двоє загиблих і троє поранених. Ворожий снаряд поцілив просто у бліндаж. Серед білого дня бойовики почали бити по позиціях українських військ з важкої арти. Кілька годин міни та снаряди десятками сипались на голови наших хлопців. Антитерористична операція на одній окремо взятій ділянці фронту очима наших кореспондентів. 9 тривалих ворожих атак на Авдіївську промзону лише від початку середи і до ранку відбили тутешні оборонці. Тут, на Авдіївській промзоні, геть усе минуло. Темною порою, кажуть десантники, було майже 100% повторенням усіх попередніх ночей цьогорічного липня. Ті, в принципі, було те саме, що і кожну ніч. Тут вони починають десь о 6-й годині і з періодами, я так розумію, на довантаження своїх БК. Вони продовжують там, упродовж до часу години ночі чи до другої. Перераховувати калібри у міліметрах та типи ворожої зброї, з якої щоночі бойовики накривають і промзону, і північні цивільні околиці Старої Авдіївки, просто безглуздо. Сюди прилітає майже з усього, що постачає терористам кремлівський військторг. Вирви від розривів, що ними щільно усіяна тутешня територія, понівечені автівки та зруйновані цегляні споруди якісніше за будь-які слова свідчать про потужність та інтенсивність ворожих обстрілів. Під прикриттям мінометів та артилерії щоночі, кажуть хлопці, ще й запорєбрікові диверсанти намагаються підійти в притул. Сьогодні по обіді бойовики вперше за доволі тривалий час почали накривати Авдіївську промзону потужним щільним мінометним великокаліберним вогнем. Тутешні оборонці говорять, за великим рахунком нічого нового, але точно знають, на ворожі з позиції зайшли нові люди. Це регулярна армія якась, тому що працюють вони прицільно. І також не було, щоб вони вдень працювали з великого калібру. Сьогодні просто день почали працювати великий калібр по всіх позиціях. Як воювала промзона нині світлою порою, було видно за кілька кілометрів. Хлопці припускають, що це міг бути лише початок нової масованої навали трилітерних. Про можливі потужні атаки противника аж навіть до наступу одразу на кількох ділянках фронту. І саме 7 або 8 липня ще напередодні говорили українські розвідники. З Авдіївки Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Киранчук. Спецкор 2+2. Докази російської агресії для Гаазького суду. Правозахисна організація «Міжнародне партнерство з прав людини» підготувала доповідь з підтвердженнями обстрілів Луганщини із російської території. Атаки на населені пункти Колесниківка, Комишне, Мілове та Побєда. Ці поселення обстрілювали з російської території, а отже конфлікт на Донбасі має міжнародний характер. Такого висновку дійшли автори після опитування свідків та проведення польових досліджень. Вони кажуть, у них є усі підстави вважати, що до атак причетні російські військові, які нелегально перетнули кордон. Свою доповідь правозахисники обіцяють незабаром представити у Києві, а вже восени передати до Гааги. Трьох ватажків самопроголошеної ЛНР судитимуть заочно за збитий український літак Іл-76. Прокуратура Дніпропетровської області оголосила їм про підозру на своєму сайті. Слідство за провадженням терористичний акт тривало понад 2 роки. В червні 2014 року бойовики збили військово-транспортний літак Збройних сил України, що сідав у Луганському аеропорту. 9 членів екіпажу та 40 військових загинули. Районний суд Дніпра за поданням СБУ та прокуратури дав дозвіл на проведення спецрозслідування без участі підозрюваних. Оголошено в розшук із взяттям під варту Ігоря Плотницького та ще двох ватажків бандформувань. За скоєння терористичного акту їм загрожує довічне ув'язнення. Сам Плотницький віддав наказ на формування та відправлення в район аеропорту міста Луганськ групи бойовиків озброєної ПЗРК. Інші ж підозрювані – це Патрушев Андрій та Гурєєв Олександр – були тими особами, які втілювали у дію накази Плотницького. Обшуки. Батальйон «Дніпро-1» перевернули до гори дригом. Слідчі ГПУ. Сьогодні вранці силовики увірвалися на територію бази «Дніпро-1» і провели обшуки у зброярні. Вилучили трофейну зброю, яку хлопці здобули у боях. Уся зброя була на обліку і законно перебувала на складі, переконують бійці батальйону. А от у прокуратури своя версія, мовляв, після того, як зброя була списана, її незаконно вивезли до Дніпра задля подальшого збуту. Нагадаю, батальйон «Дніпро-1» був сформований з добровольців одразу після початку неоголошеної війни на сході. Хлопці воювали у багатьох гарячих точках сходу України, зокрема і у Пісках під Донецьким Литовищем. Це політична заказна акція, тому як на території полка
незаконного оружия нет и быть не может. Все оружие, которое находится на территории полка, оно находится в оружейке и выдано нам через УНП полиции в Дніпропетровській області. Зброя – це не картопля. І є відповідний нормативний перелік документів, відповідно до яких вона має зберігатися. Спеціально пристосованих, призначених місцях, з забезпеченою охороною, забезпеченим обліком її потрапляння в ці місця і вилучення, з обліком осіб, які мають доступ до неї. Цього всього в даному випадку не було. Скандал через хамовитого водія маршрутки розгорівся у Житомирі. Чоловік у принизливій формі вимагав гроші за проїзд у матері загиблого героя 30-ї бригади, хоч вона й показала посвідчення члена родини атовця. Жінка саме поверталася з кладовища від єдиного сина, якого забрала війна. Інцидент жінка замовчувати не стала. Пані Світлана щодня їздить на військове кладовище. Тут похований її єдиний син, командир танкового взводу, 26-річний Артем Абрамович. 2 роки тому він загинув на Донеччині. Того дня, каже жінка, пережила шок, чи не найбільше після похорону сина, коли показала водію маршрутки посвідчення на безкоштовний проїзд. Він поворачується дуже громко на всю маршрутку. Где вы понагребали этих посвідчень родин загиблих? Випадок у маршрутці. Мама загиблого бійця не стала замовчувати. За неї вступилися і активісти. Вибачитися приїхав представник фірми-перевізника. Каже, водія уже звільнили. Ну, ми проводимо перевірку зараз. Перевірку і результат, що водій даного транспортного засобу був звільнений з роботи. Да я не хочу вибачить. Они же не знают, что у нас похоронены ребята. Я хотела четко про каждого рассказать. Как своего сына 3 месяца искала там, в Донецке, а через 9 месяцев только похоронили. Звільнивши водія, перевізник врятував його від самосуду, кажуть ветерани АТО. Учора чекали його на кінцевій зупинці. Ви не представляєте, просто що йому вчора... Чисто просто повезло. Його чуть-чуть хлопці хотіли роздерти. У Житомирі це уже не перший випадок, коли водії маршруток вимагають оплати за проїзд у родичів загиблих атовців. Я йому показую удостовірення сім'ї погибшого, з цвітами їду к ребенку, він мені говорить, слышь, говорит, у меня таких, как ты знаешь, сколько за целый день? Это нормально? Чиновники запевняють, угоди з такими перевізниками розриватимуть. То, що в наших якби, силах, як мінімум, от проінформувати і донести інформацію, щоб такі ситуації не повторювалися, це ми обов'язково забезпечимо. Обіцяють також подбати, аби звільненого водія маршрутки, який образив матір загиблого бійця, не узяли на роботу до жодного з міських перевізників. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, спецкор. 2+2. Висадка аеромобільних військ, штурмовий удар бійців Нацгвардії та як результат ліквідація збройного формування сепаратистів «Червоний пес». За такою легендою, сьогодні на Яворівському полігоні пройшов черговий етап міжнародних навчань «Rapid Trident». За їхню підготовку сьогодні спостерігали аташе та вище військове командування з кількох країн світу і Степан Грицюк. Національна гвардія, морські піхотинці, аеромобільні війська. Сьогодні усі вони задіяні у спільній операції по ліквідації осередку бойовиків. Наступ бійців прикриває важка броньована техніка, артилерія і навіть авіація. Мета – знищення збройного формування сепаратистів «Ред Докс», яке, за легендою, діє в одному із населених пунктів. Лише за кілька хвилин десантно-штурмова група за підтримки авіації вибиває сепаратистів з опорного пункту. Їхній прапор зривають, на його місці встановлюють український – синьо-жовтий. Досі у такому потужному форматі на Яворівському полігоні навчання ще не відбувалися. І тут ніякої показухи, каже Андрій. Він мобілізований ще в першу хвилю, зараз служить за контрактом. Прийшов через найгарячіші точки військового конфлікту на сході країни. Каже, за 2 роки українська армія справді змінилася кардинально. Це мінські ваші домовленості, які не дозволяють зайняти територію противника, а залишатися на своїй. І чекати, поки там хтось щось придумає собі. Тобто, якби там вам давали можливість діяти, як тут, то все б набагато швидше, напевно, там розв'язалось, правильно? Я думаю, так.
У навчаннях Rapid Trident беруть участь майже 2000 бійців з 13 країн світу. Сьогодні проінспектувати їхню підготовку на Львівщину прибуло вище військове керівництво України та держав-партнерів. Це все, що ми сьогодні побачили, це тільки маленька частина того, чим займалися протягом тих навчань і ще продовжують займатися до закінчення навчань тих пару днів, що залишилися. Ну, для того, щоб можна було просто уявити картину. Результат сьогодні вражає. Я був тут ще 2 роки тому. Це просто неймовірно, як працюють ваші війська. Сьогодні я бачив повністю модернізовану армію, нових бійців, які вже мають нове мислення. Мислення, як правильно вести бої в нових умовах. Я здивований, що українці можуть одночасно воювати проти ворога і розвиватися, як модерна армія. Іноземці визнають, рівень підготовки українських бійців фактично відповідає стандартам НАТО. Відтак переконані, що на саміті Північно-Атлантичного альянсу, який розпочнеться 8 липня у Варшаві, українській армії буде приділена належна увага. Степан Герцюк, Орест Малькут, Львівщина, спецкор 2+2. Російські товари і надалі не пускатимуть на територію України. Кабінет міністрів продовжив продовольче ембарго до кінця 2017 року. Ці заходи в уряді назвали дзеркальними, оскільки Російська Федерація вже продовжила заборону на ввезення української продукції. До того ж, Росія заборонила ще й транзит своєї території товарів з України. На це рішення в Кабінеті міністрів також обіцяють адекватну реакцію. Ми на сьогодні, як уряд, звернулись до Ради національної безпеки і оборони з тим, щоб це питання на Раді нацбезпеки найближчими, якомога швидше, було розглянуто і по ним були прийняті рішення. Я думаю, що ми в тому числі, як уряд, теж приймемо ряд рішень, щоб адекватно відреагувати. З барабанами тисячі людей провели у столиці марш протесту проти підвищення цін на газ і тарифів на житлово-комунальні послуги. У голові колони – профспілки. Мітингувальники вимагали переглянути тарифи або підвищити зарплати до рівня європейських. Лідерам профспілок вдалося зустрітися з прем'єр-міністром Гройсманом. В уряді вже готують низку законопроєктів щодо детінізації заробітної плати для підняття соцстандартів українців. Вони схожі на вболівальників, які готуються до сьогоднішнього півфіналу чемпіонату Європи. Мідні дзвоники ламаються від напруги. А вболівати будемо за Португалію, знаєте чого? Бо там наших більше заробітчан. Я куваюся. Проте освітян з Коломиї сьогодні більше цікавлять власні проблеми. Зарплата невелика, газ по 7 гривень. Це київські, напевне, ціни, але не коломийські. Біля парку Тараса Шевченка лунають тулумбаси. Так у давні часи запорізькі козаки збирали людей у військовий похід. Тут народ зібрався для того, щоб показати, що ми є сила. А то час пройшов, ми думаємо, війна, так, нічого не будемо робити. Треба, щоб нормально, щоб Путін не тішився. Але ми не пішли, щоб Путін тішився. Ми прийшли, щоб показати, що дійсно за народ треба стояти. Медики, вчителі, шахтарі, металурги, пожежники, більше 10 тисяч люду вирушають маршем до Кабміну та Верховної Ради. Чемненько просимо зійти на тротуар і йти правіше. По можливості. Хода мітингувальників паралізує автомобільний рух у центрі столиці. Володимирська, Хрещатик, Грушевського стоять у заторах. Це один із способів привернути увагу, кажуть учасники протесту. В їхніх руках звичайні вимоги звичайних людей. Гідна зарплата та адекватні ціни за комірне. Сифонна клізма? Така клізма? От давлення, гіпертонічним розчином. Щоб наші депутати хоч трішки думали за людей, бо на 1300 гривень мінімальної зарплати при таких тарифах і цінах на продукти навіть не можна не прогодуватись, не прокормитись, не заплатити комірне. У Кабінеті міністрів переполох. Замість засідання уряду Володимир Гройсман зустрічається з лідерами профспілок. За 1,5 години оголошують попередній результат. Готуємо пакет пропозицій, які реформують систему оплати праці, детінізують наші заробітні плати, які сьогодні є реально в секторі економіки, що дозволить нам отримати додатковий ресурс і підвищити життєві стандарти. У парламенті теж протестують саботажем. Колишні коаліціанти блокують трибуну і вкотре йдуть на консультації. Дякую, плідної роботи в комітетах. До завтра. Політики вирушають під стіни парламенту співчувати. Ті, кому співчувають, просіються по Маріїнському парку. За ваше здоров'я, Ніна Григорівна. Дякую. Профспілки оголосили акцію попереджувальною, у разі чого готові знову бити в тулумбаси. Ігор Бондаренко, Інна Боднар, Мар'яна Бухан, спецкор 2+2.
Три квартири, два позашляховика, земельна ділянка та купа банківських рахунків. Слов'янський суд столиці заарештував все майно відстороненого від посади головного прокурора АТО. Нагадаю, Костянтина Кулика, детективи Національного антикорупційного бюро звинувачують у незаконному збагаченні. За останні 5 років, кажуть, екс-прокурор витратив, зокрема, на нерухомість чи не втричі більше, ніж заробив. Цього тижня обвинувачення вимагало суд посадити Кулика під домашній арешт, але представники Феміди відпустили відстороненого прокурора під особисте зобов'язання і за умови не виїжджати за межі Києва. Третя доба бурштинової спецоперації на Рівненщині. Силовики відзвітували про знахідки під час обшуків. Тисячі доларів, тонни цінного каміння, зброя і чорна бухгалтерія. Все це фігуранти справи зберігали в себе вдома або за місцем роботи. Головних організаторів незаконного видобутку сонячного каміння затримано ще понад 20 підозрюваних. Незабаром можуть опинитися за ґратами. Іван Гребенюк, докладніше. СБУ оприлюднює кадри з кабінету Андрія Боровика. Момент затримання. Заступник обласного прокурора нагадують про закон. Вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними діями, рішеннями чи бездіяльність органу досудового розслідування. І обшукують. Чиновник проходить у справі як головний організатор нелегального видобутку бурштину на Рівненщині. Сьогодні вже можна говорити про перші підсумки. Хвиля обшуків завершена. Головні підозрювані затримані. У нас є доказова база на 32 чоловіки. Основні організатори і лідери – їх 5. Коли ми отримали санкції на 123 обшуки, ми розподілили людей, слідчих. І вже було прийнято рішення все-таки на затримання всіх. Місцева прокурорська верхівка спільно з чинними і колишніми рівненськими СБУ-вцями, правоохоронцями, чиновниками і кримінальними авторитетами організовували і кришували незаконний видобуток каміння. 300 мільйонів доларів на рік прибутку – це лише за приблизними підрахунками. Каміння, що зберігалося на складах речових доказів, підозрювані замінювали на сміття. Найкоштовніше вивозили за кордон. Ми відпрацювали повністю групи людей, організаторів, хто над ким був зверху, хто керував на території, хто розподіляв кошторис, хто роздавав територію. 160 тисяч доларів, майже 5 тисяч євро і 100 тисяч гривень. Прикраси, зброя, зокрема автомати Калашникова, пістолет Макарова і 1,5 тонни цінного каміння. Це перші оприлюднені трофеї триденних обшуків. Головні знахідки, які мають стати основою для майбутніх вироків. Чорна бухгалтерія, де фіксувались усі виплати, доходи і прізвища конкретних осіб. Головне питання, чи допоможе спецоперація викоренити бурштинову лихоманку в регіоні. Керівник Рівненщини Олексій Муляренко сумнівається. Якщо галузь не легалізують, не створять умови і чітко не пропишуть правила видобутку, з'являться нові і бурштинові прокурори, і їхні спільники. Руйнування корупційних схем, які були побудовані за цей час, є розчистка певною мірою території для того, щоб зробити умови дотримання цього закону нового, який буде прийнятий, вона надзвичайно важлива. План легалізації видобутку коштовного каміння обіцяли оприлюднити на сьогоднішньому засіданні уряду. Цього не сталося. Напередодні ж очільник МВС Арсен Аваков казав, що держава купуватиме у купачів каміння вдвічі дорожче, ніж на чорному ринку. Міністр екології каже лише про те, що рішення готується. Повинно відбуватися легальне видобування чи користування надрами. Друге – це економічна складова, що повинні бути сплачені податки, ренти, експортні мити і так далі. Третє – це є соціальне складова, тому що в нелегальному видобутку бурштину зосереджено велика кількість людей. Держава готує комплексне рішення. Сьогодні ж перша перевірка для слідства. Печерський суд столиці обирає запобіжні заходи для фігурантів справи. На суді журналісти дізнаються і імена всіх затриманих. Дотепер було відомо тільки, що вони мають стосунок до поліції та СБУ. Іван Гребенюк, Інна Боднар та Дмитро Бабак, Спецкор, 2+2. Арешт на 2 місяці, утім, з можливістю вийти на волю, заплативши заставу майже 10 мільйонів гривень. Голосіївський суд Києва задовольнив клопотання прокуратури щодо заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика. Затриманий своєї провини не визнає. Каже, що справа сфабрикована, а докази розкішного життя не варті уваги. Мовляв, дорогі годинники, виявлені під час обшуку, турецька підробка. Гроші не його, квартира в нього лише одна, машина також. А свої теперішні пригоди пояснює тим, що надто сумлінно працював і намагався притягнути до відповідальності нечистих на руку працівників СБУ. Утім, суд та сторона обвинувачення такі версії затриманого не повірили.
депутатом Боровику і членом його сім'ї належить велика кількість об'єктів нерухомості. Вартість квартири 875 тисяч гривень. Іншої квартири це є 1,5 мільйона гривень. Всі ці годинники придбувалися, навіть може стати ринок в Турції, де вони купувалися. Ці годинники, вони з них там, по-моєму, 5 на батарейках. Як може бути швейцарський годинник на батарейці? Ціна їх від 50 до 120 доларів. Отже, загальна вартість годинників, шановні мої колеги, 1200 доларів. Якби в мене був годинник за 970 тисяч доларів в США, я в прокуратурі в житті не працював. Право на прослуховування Комітет Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції направить до парламенту законопроект, який дозволить НАБУ самостійно проводити негласні слідчі дії. Рішення прийняли одноголосно. Зокрема, цим законопроектом Антикорупційне бюро отримує право на прослуховування з дозволу суду. Керівник НАБУ Артем Ситник каже, для них це можливість самостійно знімати канали інформації. За всі промахи відповідатимуть лише вони. Крім того, законопроект не дає права прослуховувати будь-кого і будь-коли. Це можливо лише в рамках кримінального провадження та з дозволу суду. Для прослуховування народних депутатів додатково потрібна ще й згода Верховної Ради. Я нічого не бачу зазорного в тому, що детектив буде мати можливість знімати інформацію з каналів зв'язку автономно по тим суб'єктам, відносно яких проводиться розслідування. Ми в будь-якому випадку повинні довести суду, що це номер належить певній особі. Тоді тільки це він дає дозвіл. Якщо ми цього не доводимо, то суд може нам і відмовити в проведенні негласної слідчої дії. Поліцейські переслідування в Кіровограді. Кілька нарядів одночасно намагалися зупинити іномарку, водій якої навмисно наїхав на жінку. 24-річна лейтенанта поліції, яка попросила в нього документи для перевірки. Зловмисник спробував втекти з місця події. Автомобіль наздоганяли і заблокували у самісінькому центрі Кіровограда. За свідченнями очевидців, у багажнику іномарки знайшли зброю та речовину схожу на наркотики. Водія затримали, тривають слідчі дії. Правоохоронці поки що нічого не коментують. Поранена інспектор поліції із травмою ноги у лікарні. У столиці водій не зупинився на червоне і ледь не збив двох пішоходів. Коли ж отримав зауваження, дістав пістолет і почав стріляти, а потім зник з місця пригоди. На щастя, потерпілий встиг ухилитись, і куля 7 мм не завдала важких ушкоджень. Численні свідки запам'ятали і марку авто, і номери. Але у поліції ще не готові сказати, звідки у нападника зброя. Одне з найжвавіших перехрест центру столиці. Напередодні ввечері Вадим із подругою із велосипедами у руках ішли одне за одним. На свій зелений переходили дорогу. Два ряди автівок зупинились, а у третьому Вадима ледь не збила старенька «Волга». Ухилився. Але водій не зупинився і вдарився об велосипед жінки. Коли Вадим прикрикнув, у відчиненому вікні побачив наставлену на себе зброю. Через відкрите вікно винув такий, мабуть, револьвер системи «Наган» з барабаном. І мені в упор вистрілив. Я трохи відвернувся, і мені попав під мишку. З місця пригоди стрілець зник. У Волоковті його куля залишила цей отвір. Врач сказав, що 7 мм. Вона зайшла у тіло на 5 сантиметрів. Цю кулю від травмата витягли медики 17-ї лікарні. Йому пощастило, що він залишився живим. І що його навіть ми не госпіталізували. Йому пощастило. Але з іншого боку, якби в нього взагалі не попало, то йому пощастило більше. Свого нападника чоловік добре розгледів. Літ 70 йому було, з великою бородою, заросшою в очках. І на автомобілі був знак інвалід. Ну, він такий, як зізітоповець, такий борода, очки. Свідки запам'ятали номери авто, воно на київській реєстрації. Але майже за добу машини ані сліду. Зараз наші зусилля спрямовані на те, аби встановити його особу і місце перебування, а відтак притягнути до кримінальної відповідальності. Правоохоронці розслідують злочин як заподіяння умисних легких тілесних ушкоджень. Ольга Максимова, Костянтин Богуславський, спецкор, 2+2. До майже 2 років в'язниці та 2 мільйонів євро штрафу іспанський суд засудив Ліонеля Мессі. Аргентинського футболіста, зірку іспанського клубу «Барселона», визнали винним в ухиленні від податків. 3 роки поспіль, з 2007 по 2009, Мессі отримав платню за рекламні кампанії, утім жодних зборів до держбюджету Іспанії не сплатив. Також до загратування та штрафу у 1,5 мільйона євро за тією статтею засуджено батька футболіста Хорхе Мессі. Утім, їм відсиджувати за ґратами навряд чи доведеться. Адже за іспанськими законами тюремний термін до 2 років може бути замінений на умовний. Дякую, що були з нами. Побачимось завтра о 18:30. Щасти!